8 мільярдів євро для України. Попри гостру бюджетну кризу, Німеччина не урізатиме військову допомогу для України. Натомість готова в разі потреби навіть збільшити її. Докладніше у матеріалі наших кореспондентів. На обличчях канцлера та лідерів партій, що входять до його урядової коаліції, посмішки. Попри песимістичні прогнози, вони змогли знайти вихід із бюджетної кризи до різдвяних та новорічних свят. І визначили пріоритети на наступний рік. Тобто домовилися, де можна економити, а де ні. Моя найважливіша подія до початку. Почну з найважливішого. Уряд не змінює своїх цілей. Це кліматично-нейтральна трансформація нашої країни, зміцнення соціальної згуртованості і підтримка України в її оборонній боротьбі проти Росії. Ці три цілі керують нами. Водночас зрозуміло, що для їх досягнення ми повинні обходитися значно меншими коштами. Визначення пріоритетів означає і спільне з'ясування того, що ми можемо собі дозволити, а що ні. Повністю залатати діру в 60 мільярдів євро, яка виникла після вердикту Конституційного суду, уряду не вдалося. Тож політики вирішили скоротити сам бюджет на 17 мільярдів євро. Ми реструктуризуємо фонд клімату та трансформації, щоб скоротити видатки. Буде зменшено фінансування певних проєктів Міністерства будівництва та транспорту. Я дуже вдячний своїм колегам у цих відомствах за розуміння. Буде економія, звісно, також у сфері, за яку відповідаю я. А от військова допомога Україні урізана не буде. Її, як і планували до бюджетної кризи, подвоять. У наступному році Збройні сили отримують озброєння на 8 мільярдів євро. В бюджеті передбачена також пряма фінансова допомога офіційному Києву та гроші на утримання українських біженців, що знайшли прихисток в Німеччині. Ми будемо підтримувати Україну, як і планували, так довго, як це буде потрібно. Йдеться про 8 мільярдів євро на поставки зброї, фінансову допомогу для українського бюджету, напряму або через Європейський Союз, і понад 6 мільярдів євро на підтримку українських біженців тут, у Німеччині. Якщо ситуація погіршиться через ескалацію на фронті або внаслідок зменшення допомоги з боку інших партнерів України, нам доведеться реагувати. На цьому тижні Україна отримала від Німеччини чергову партію допомоги. У пакеті вже другий зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та ракети до нього, дистанційні системи розмінування та 14 тисяч боєприпасів калібру 155 міліметрів. Незабаром має надійти ще один, вже четвертий комплекс протиповітряної оборони «Арісті». Наталія Косінова, Тетяна Логунова. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».